хода пам'яті, яка буде, вона починається о 12-й годині в нас на площаді біля стели. Це буде невеличка літургія спочатку, потім це хода буде в нас по вулиці Соборній, переходимо по Прибузькій на Степана Бандери і піднімаємося до католицького храму, який в нас розташований на проспекті Міри. Там буде свята літургія проводитися повністю по загиблих наших, які в нас є. Повністю буде спілкування з нашими сім'ями загиблих, з учасниками АТО. І буде невеликий такий обід, який буде відбуватися на першому поверсі.